Я не хочу, щоб це перетворилось в політичні сенсації. Ви були свідками ґрунтовних доповідей, кожен з вас може робити свої висновки згідно того, що він бачив. Я хочу сказати, що ситуація була тоді катастрофічна, але зараз вона, на жаль, хоч і помінялась значно в кращу сторону, але ж зараз ми повинні також аналізувати. Чому ми повинні це все проаналізувати? Щоб не допустити тих помилок. У нас голова СБУ на той час, пан Наливайченко, став політичною фігурою. У нас демократична країна, політичні фігури повинні оцінювати його виборці, які там збираються чи не збираються за нього голосувати. Як голову СБУ оцінку зробив президент Порошенко. Я просто хочу звернути увагу, що пан Тенюх зробив, ну, щоб було зрозуміло, це один із двох генералів, які одягли форму, вийшли на Майдан. Пам'ятаєте? От ви знаєте, зараз дуже багато всяких військових експертів, а тоді, коли треба було вийти на Майдан, то вийшов тільки генерал Гвоздь і генерал Тенюх. Ну, це теж історія, так? Як міністр, ну, мабуть, пан Тенюх за ті роки, які він служив в армії, втратив якесь розуміння тих проблематики, які були. А проблематика була дуже проста. Двічі поспіль, по суті, нашою армією керували російські агенти. Ви знаєте, що Саламатіну дали, там, по-моєму, герою Росії в Росії за ту роботу, яку він зробив з розвалом. І пан Тенюх не зміг такі короткі терміни. Ну, це, знову ж таки, його судити за це дуже важко. Тому що за 2-3 дні відбудувати армію неможливо.